Тимчасово змінити місце голосування на цих виборах у Тернополі можна тільки в одному місці – у приміщенні міської ради. Яна Шкуратова – переселенка з Луганська і радниця з питань внутрішньо переміщених осіб в області. Живе в Тернополі з 2014 року. Прийшла до міської ради, щоб отримати дозвіл голосувати в Тернополі. Для цього їй потрібен тільки паспорт. Жінка пише заяву, в якій вказує причину, чому не може проголосувати за місцем реєстрації. Їй одразу видали документ про зміну місця голосування. Проголосувати вона зможе тільки за партію. Кандидата на мажоритарному окрузі обирати не має права. За те, що внутрішньо переміщені особи позбавлені права голосу за кандидата в депутати по мажоритарній системі, я знаю, дуже шкода, тому що це би допомагало переселенцям вирішувати багато питань місцевого значення. У відділі ведення реєстру виборців міськради майже пусто. Сьогодні Яна друга, хто звернувся у міську раду, щоб змінити місце голосування, каже начальник відділу Ірина Бурда. Розповідає, написати заяву можна було з 24 травня. На парламентських виборах процедуру зміни місця голосування спростили. Підтверджувати причину, чому ви не можете проголосувати за місцем реєстрації, не обов'язково. Причину ви пишете зараз в заяві, ніяких підтверджуючих документів, які були необхідні на попередні вибори президента, не потрібно. Постановою в травні місяці ці документи скасовані, тому необхідно мати з собою оригінал паспорта і написати заяву. Тобто процедуру спростили і підстав багато різних, які ви прописуєте в заяві – навчання, проживання, робота, відпочинок. На сьогодні в Тернопільській області заяви на тимчасову зміну місця голосування подали 95 осіб. З них семеро – переселенці. Ці цифри оприлюднили на офіційному сайті Державного реєстру виборців. Загалом в області понад 800 тисяч виборців. У другому турі виборів президента місце голосування змінили 7 тисяч осіб, у першому – 6,5 тисяч. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини.